і ржаве, діряве, але їде. Це про маршрутки на українських автошляхах. Добра половина з них давно не відповідає технічним нормам. Борис Сачалко проїхався з поліціянтами і переконався, те, на чому щодня сам дістається. З дому до роботи ще нормальний транспорт. Бампер тримається на дротиках, а кузов – на наклеєній рекламі, яка, за іронією долі, закликає їхати по обновки до місцевого шопінг-центру. Технічний стан, де наклеєна реклама по периметру, заклеєно дирки. Ви бачите? А, ще одна? Да, от зверніть увагу. О, нічого собі. Андрій та Едуард – не прості поліціянти. Їхній екіпаж перевіряє перевізників. Ось це дивотехніки зустріли на кінцевій зупинці маршруту біля міського цвинтаря. Як вам керується на цій машині? Чудесно. Колеса не відпадають? А чого вони повинні відпадати? Ну, я не знаю. Ну, прикручені колеса. Колеса навіть прикручені можуть відпадати. Доведено. Ось нещодавна пригода у столиці. І не лише воно. Ось пасажири фільмують, як колесо обганяє їхню маршрутку. Ось іще відпадає ціла вісь. І схожих відео десятки. З 2014 по 2017 маршрутні перевезення не контролював ніхто. Тому нині в полісменів роботи хоч греблю гати. От дивіться, яка дірка. Тут вітер бачу, може гуляти. Бачу, звичайно. Безпечно? Безпечно. Ну, сядьте, попробуй. Люфт руля, бачите? Великий. Він не повинен бути таким. Це заборонено вже до експлуатації транспортний засіб. Тобто колесо виходить, бачите? Не повертається? Не повертається, а рух повертається. Водій не має техогляду, не пройшов обов'язково технічний контроль. Немає техогляду? Да, немає. Такі рейди поліціянти проводять із Укртрансбезпекою. Разом вони – мобільна група. Цього разу штраф виписують механіку маршрутного підприємства за відсутність талона техогляду, а його б машина просто не прийшла. Штраф. 680 гривень. Ну, я для того і приїхав. Да. У нас та машина, яка основна, зламалася, і ми змушені в аварійному порядку випустити було, яка була, як кажуть, під рукою. За останній місяць ми виявили 40 порушень по технічному стану. Останній місяць нашим іменно нашим нарядом. Регулярні маршрутки – не єдина робота Андрієвого екіпажу. Саме через кепські регулярні перевезення розвивається новий вид заробітку – нерегулярні рейси. Це коли водії з мікроавтобусами стають неподалік кінцевих основних маршрутів і везуть пасажирів без жодних дозвільних документів. На підставі яких документів здійснювати пасажирські перевезення, будь ласка, скажіть. Я не здійснюю, я просто забрав, їду з бортніч. Вам люди сплатили кошти. Це в комерційних цілях, це надання послуг. Тому у вас мають бути документи на перевезення пасажирів. З точки зору закону, це порушення. З кожної поїздки ліцензований перевізник, нехай і на розбитій маршрутці, сплачує податок. А тут не оране поле сірих грошей. Заробітна плата 2000 чи там 3000, пенсія 2000. Як можна прожити? А працювати де-небудь на рейсі? Ні, не. На рейсі я не хочу, тому що воно мені не треба. Утім, з точки зору людської логіки все інакше. Податки, законність – це, на жаль, поки що не те, над чим задумуються пасажири. Неможливо виїхати з бортниць, це раз. Маршруток не вистачає, людей повно. Людина забрала, і ми йому благодарні, тому що ми спішимо на роботу. Вас викличуть до суду, там суддя прийме рішення, або на перший раз вас попередити, або накласти штраф на вас у розмірі 17 тисяч гривень. Загалом від початку року лише на дорогах Київщини сталося 307 аварій за участі автобусів і мікроавтобусів. У них 17 людей загинуло. Можливо, кажуть поліціянти, статистику вдалося би зменшити ось такими превентивними заходами. Але, як завжди, є одне але. Але така мобільна група і одна на Київську область. Тому більш таки, де скаржиться, туди ми і їдемо. Борис Сачалко, Артур Торович, програма «Вікна», СТБ.